Національна поліція реагує на звернення громадян. Якщо хтось знаходить підозрілий предмет, який може бути вибухонебезпечним, саме наші фахівці виїжджають на такий виклик. У поліції є підготовлені спеціалісти вибухотехніки, які прибувають на місце, оцінюють предмет та приймають рішення щодо поводження з ним. Тобто або знешкодження на місці, або, якщо дозволяють можливості, перевезення його в спеціально підготовлене місце для проведення знищення. Ми також проводимо огляди будівель, полів, садів, аби люди могли бути впевнені, що там немає загроз. Наші вибухотехніки постійно зайняті. Від громадян надходять повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів, такі як гранати, іноді міни, не розірвавшися снаряди. Лише за останній місяць наші вибухотехніки здійснили близько 50 виїздів на такі виклики. Реалії війни такі, що території забруднюються вибуховими предметами. Зараз близько чверті території України вважається такою, де є загроза забруднення ВНП. Аби подолати цю проблему, потрібні дві речі. Громадяни мають усвідомлювати загрозу та знати, як діяти. А вибухотехніки повинні мати засоби і навички для усунення небезпеки. Завдяки уряду Франції та ЮНОПС ми рухаємося в правильному напрямку. It's very important that we work with the police here to help build their capacities. This allows them to protect the local communities from the threat of explosive ordnance, meaning that they can carry out their normal activities on a daily basis, free from harm and danger. This excellent and very brave work wouldn't be possible without the support of the government of France.